Ось я тут робив таке довге відео, але я думаю, що вам варто підписатись на канал і подивитись, хто собі обирає якісь такі бюджетні варіанти техніки, типу як кентавр і так далі. Тому що, все буде зараз, все зараз поїде. Тому що дійсно багато є нюансів, про які переважна більшість менеджерів магазинів не розповідають. Я розказав все правду, тому підпишіться. А зараз покажу вам кентавр 160BN. Це перевірена вже моделька, яка дійсно непогана на свої гроші. Да? Самий бюджетний 16, ну не самий бюджетний, хорошо, один з самих бюджетних 16-ок, такий на рівні, але дійсно непоганий, дороблений, допрацьований, який не зламається за тиждень. Тому дивіться. Пам'ятаєте, як треба було коробку колись вколачувати чи передачі в тракторах цих? Старих ще, ну таких гремінних. Дивіться, як зараз. А? Красота? Ми навіть нічого не зламали. То вже успіх, мені кажеться. А ось. Одною рукою я управляв, одною рукою, іншою рукою знімав телефон. А то про що кажу? Що, по-перше, що більш-менш рульовка, бачите, рейка зроблена, все файно, що воно рулиться. Воно не треба таку двома руками вчіплятися, їде, там якась швидкість була, навіть ми щось їхали, да, якийсь кілометраж дали. І нічого, нормально, як то кажуть, нічого не розвалилось. Нічого ніде не потікло. Жарти жартами, насправді. По-перше, трансмісія, коробка передач. По-перше, тут ідуть інші чулки більші від мотоблоку. Хто мотоблоком користувався, знає, я тому не буду там розказувати. Думаю, хто розуміє, той сам бачить. От. Потужніший іде мост. 49-та іде по ось. Ну то херня на самом деле, то не важно. Блокіровка. Диференціала відсутня, повністю диференціала нема, є по осі. Можна розблокувати і заблокувати по осі. Вот. Це набагато надійніше, воно набагато довше проживе, прослужить. Причому і в моделі B, і в моделі BN така сама історія. І в зубрах, в нових всіх вже диференціалів тих не ставлять, бо то була дика головна боль, і з-за того такий був і негатив, по суті, на мототрактори. Вот. А по-друге, ремні, тут є такий успокоїтель, щоб їх не перекручувало, щоб воно нормально працювало. По-третє, є насос. Насос стоїть на рамі, який качає масло в систему на гідравліку, от розподільник і сам гідравлічний циліндр. Воно все окремо від коробки. Бачите, тут місце, де мав він стояти, раніше де стояв. Зараз зроблено, винесено окремо. Поки крутиться мотор, у вас буде працювати підйом опускання. От, на гідравліку. Вот. То не критично, но на зручніше, працює зручніше. От, набагато. А по-третє, стоїть вже генератор виносний, нормальний, адекватний, він розположений під капотом, закритий, бо часто тут ставлять, то теж ерунда повна. Вот, тому що насосу нічого не буде, а генератор від болота буде виходити з ладу. От, такі саме тракторець БН-ка. Моделька Б-шка відрізняється тим, що там насос стоїть на, по суті, на коробці. Да? А, і ще, що БН, хорошо, 7,5 колеса заднє, шістерка передня, ширша резина, то тако для мототрактора немаловажно, насправді, що ширша резина, трошки більше буде зацепу. Що ще треба по ньому розуміти? Що йому не вистачає критично ваги, тому трактору. Тому
Саме головне, що ви перше маєте зробити, то докинуть утяжелітеля якісь. Хоча б там кілограмів 50-70 наперед і хоча б там кілограм по 30-40 на задню ось, щоб він мав трошки більше ваги, по-перше. По-друге, комплектна фреза, воно хороше. Можна взяти як коговий трактор, так і з фрезою. Іде перехідна пліта така, піднімає, опускає то, що і фреза, то йде в комплекті. Воно там стоїть плюс $250 за весь комплект. Воно підійде там на сажалку, на копалку, на все. Фреза. Пушки, будьте уважні, не беріть ту херню, двокорпусні ті подарочні пушки дешеві, які всі пропонують. Двокорпусний пух в подарок. Який пух? Вони херові. Беріть однокорпусний. Тим більше на 16 сіл однокорпусний, такий довгий, з регулювання. Полтавські, чи навіть є там шепітовка, це ж більш-менш нормальні. Бо він, по-перше, двоє йому буде важко, по-перше. По-друге, однокорпусний він лемінг більше, він глубше візьме. І по-третє, так як це не мотоблок, вже мототрактор, перехідна плита все одно буде вища, ніж кріплення в мотоблоці. І з пугом, з тим маленьким двокорпусним, коротким, буде повна єрунда у вас. Зразу кажу, буде треба варити, робити до нього і так далі. От. Так в цілому. Дуже мені подобається зараз. От ми 160-ок багато продали, і якихось критичних моментів нема. Там, може, там десь маса, десь датчик, таке. Поняли? Тотально мотор працює хорошо, коробка теж проблем голови не робить. Кріплення, рама, все, нема такого, що там раму вигибають, і ще щось, поняли? Воно вже більш-менш зроблено по-людськи, да, нормально. Тому що, тому і дають 2 роки гарантії, да, кентавр. От. Бокова коробка теж доробили, було трохи незручно, що вона прямо тут була під ногою. Зараз, як ви бачите, передачі переключаються все. От, задня, друга, третя, все без проблем переключає. От, трансмісія. Да, і нема ніякої, ніякої проблеми, ні заважає нічого. Місця багато, досить трошки ще зашити та, ну, трошки, звісно, воно незручно. Але все одно там педальки, бачите, ну, воно все файно зроблено. Це роздільні гальми, не фейкові, вони дійсно роздільні. Тобто можна дійсно ліве-праве колеса окремо тормозити. Вот. Робоче місце більш-менш, справді, можна такого управляти, не треба там між ног, то не драчувати собі. Взяли і все. Собі нормально вже. От. Такий тракторець насправді. Насправді непоганий. Замість мотоблоку вже багато ви отримуєте по факту допінг. По-перше, вон є рама, є колеса, є шасі, є все. Вже не треба комплекти для переробки, гідравлічна система, вся грамотна, насос, розподільник, бачок, циліндр, от це теж все стоїть грошей. Якщо так порахувати, то навіть вийде дешевше, ніж купляти собі комплекти для переробок, щоб щось перероблювати, щось робити. Тому зверніть свою увагу, моделька B і моделька BN, Кентавр, 160-ки. BN-ки взагалі дефіцит, їх чекали люди по 2-3 місяці, зараз це поприходили. От, раз, два, ну коротше, їх є там багато там в ящиках стоять, тому можна замовляти. От. Звертайтесь, привеземо безкоштовно, доставка наша, без передплати, все пояснимо, все по-людськи розкажемо, що до чого, що може робити, що не зможе робити той трактор. Да? Я завжди кажу, коли ви обираєте мототрактор, не розраховуйте, що він замінить там Донфенг чи Т-40, тут помічник біля дому, але багато є роботи, там покосить. Посадити картошку, викопати, окучниками пройтись, сіно там якісь прицеп перевезти туди-сюди. Багато чого він дійсно може робити і вам упростить жизнь в порівнянні там з мотоблоком. Тому звертайтесь, номер телефону бачите внизу, будемо раді вам допомогти. Доставочка наша, передоплат не берем, офіційні 2 роки сервісу від компанії ДТЗ присутні. Всім щасти, всім удачі, пока! Не підпишіться, будь ласка, на канал. Хтось.